Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Цією цитатою 40-го президента США Рональда Рейгана президент Володимир Зеленський під час своєї інавгурації звернувся до українських урядовців, натякаючи, що їм вже час поступитися місцем. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління. Відповідь не забарилася. За кілька годин після урочистої церемонії прем'єр-міністр зробив заяву. Я прийняв для себе рішення подати у відставку одразу після проведення в середу чергового засідання уряду. Експерти пояснюють, що такі заяви зумовлені виборчим процесом. Можна говорити, що це, так би мовити, обидві сторони зробили політичну провокацію, і в обох сторін вона, подивимось, у кого вона вдалася краще. І певна заява на продовження і розширення політичної кар'єри Гройсмана. Про те, що він таки збирається залишатися у політиці, вкотре натякнув і сам прем'єр. Раніше у кількох областях вже помічали білборди на його підтримку. Окрім прізвища прем'єра, там ще вказували адресу сайту громадського об'єднання з назвою «Українська стратегія», яке підтримує чинного голову уряду. У єдиному державному реєстрі підприємств та організацій можна знайти одноіменну політичну партію. Ми ще багато зробимо у майбутньому. І в новому парламенті я спільно з своїми однодумцями сформуємо професійну команду, яка буде здатна служити державі і робити Україну успішною. З ким саме піде у Верховну Раду, не уточнив. Політолог Петро Олещук робить свої припущення. Ми можемо лише гадати, з ким він може об'єднатися. Я думаю, що може бути достатньо широкий перелік політиків, не лише навіть із БПП, але й, наприклад, з Народного фронту. А поки Володимир Гройсман лише готується до парламентських виборів, він і далі залишається у статусі прем'єр-міністра. Вирішити питання із його відставкою та призначити нового очільника Кабміну мають народні депутати. На це у них є трохи більше, ніж тиждень. Відповідне подання повинна здійснювати сама коаліція, якої зараз по факту немає. В такому випадку ми можемо зробити висновок про те, що і надалі будуть діяти повноваження чинного кабінету міністрів, і чи проголосують за його відставку депутати, чи не проголосують, все одно він і надалі буде діяти. За словами юриста, переобрати головного урядовця має вже нова коаліція, а тому найімовірніше це відбудеться вже після парламентських виборів.